Друзі, ви пам'ятаєте, що Майдан почався з Врадівської ходи? Василь Любарець, який вів і очолював Врадіївську ходу, друзі. Слава Україні! Слава нації! Україна! Хто у нас влада? Народ! Стаття 5 Конституції говорить: Україна – це республіка. Що означає слово республіка? Справа громади. Громада вирішує. Народ здійснює свою владу як? Безпосередньо. Ось цей спосіб здійснення влади. Майдан – це конституційний спосіб здійснення влади. Але, на жаль, потяги йдуть пусті на Київ, а люди добираються на електричках, тому що нема квитків. Шановні, тут було сказано, що це віче. Ні, це не віче. Бо віче – це збори загальні, які приймають рішення, обов'язкові для виконання органами влади. То органи влади, а ми влада. Тобто, віче... Шановні громадяни, я вас прошу, поки ми не зберемо тут 100-тисячний Майдан або віче, 100-тисячне віче, ми не зможемо прийняти ні одного рішення, тому що вони сидять, не вспівають бігати в одне місце, я розумію це. Але якщо ми зберемо 100-тисячне віче, ми об'явимо себе вищою владою в країні і цією владою будемо діяти як влада. Тобто ми повернемо собі і владу, і власність. Друге, нам Господь Бог послав цього чоловіка, Михайла Саакашвілі. Він створив нечуваний прецедент в світі. Це людина світового масштабу. Він за 4 роки вивів саму корумповану республіку на шлях до світла. Але що зробила система? Система очухалася, позвала на допомогу собі того покидька Путіна і виштовхнула Михайла з Грузії. І це велике щастя, що він приїхав сюди до нас. Але ми маємо... Ми маємо не допустити ту помилку, яку ми допустили на Майдані. Тобто ми змінили дупи в кріслах, але не змінили систему. Яку систему? Партійно-олігархічну систему. На яку? На систему вічову в мережі територіальних громад, яка спокон віку властива нашому народу. О, яка тут зародилася, яка має тут процвітати і виведе країну на шлях до процвітання. І тому не вибори, не, я не знаю, оці тусовки, оці розводки. Ми маємо змінити систему. А це повністю всі. Моя пропозиція до депутатів Верховної Ради. Хто вважає себе дійсно депутатом, покладіть свій Майдан отут, перед народом. Організуйте штрафбат. Штрафбат, Верховна зрада і перед на фронт мінські договорняки створювати.
І останнє, побратими. На Майдані ми допустили яку помилку. Політики схватили оцей пристрій, і Майдан жив одним життям, а політики жили другим і розводили нас. Зараз ми не маємо права допустити цю помилку. Тому я вам кажу, я громадянський активіст. Сергій Лещенко вас научить, але я отам вас біля намету научу народовладдю. Тобто підходьте до мене, до того намету. І я вас прошу, я буду вашим індикатором. Я шість годин стояв з Небесною Сотнею отут 17 числа. Мене сюди не допустили. 18-го, 4 години, не допустили. Якщо мене немає тут на трибуні, значить щось не те, люди добрі. Домовилися? Слава Україні! Слава нації! Україна!